вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. Це програма «Тема дня». І сьогодні говоримо про те, чи готові комунальники міста та області до зими. У нашій студії Оксана Лобурак, начальник відділу благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Доброго вечора, пані Оксано. Ну, отож, власне, не лише й календарна зима не за горами, а й за вікном. Бачимо, що погодні умови не надто сприятливі. Так, це мокрий сніг. Метеорологи обіцяють, що найближчі кілька днів буде і мокрий сніг, і снігопади, і ожеледиться зранку та вночі. Як готуються комунальники міста до зими? Чи вже готові, чи розчищають дороги, чи, в принципі, є достатньо піску, солі для того, аби убезпечити тернополян від падінь? Ну, наші підрядні організації вже давно готові до зимового періоду. Почали вони готуватися ще в осінній період, тобто забезпечувати техніку, відповідно, яка буде виконувати ці роботи. Ну, ось ми самі бачимо, що сьогодні комунальники міста забезпечували піском урни поблизу театру Шевченка. Тобто в центрі, в принципі, ситуація, бачимо, так, буде доставляють стабільною. Ємкості для зберігання протиожеледних засобів. Вже розвезені, бачать мешканці, на всіх зупинках громадського транспорту, на таких найбільш небезпечних ділянках доріг розвезено. Тобто і техніка, і двірники всі працюють в звичному режимі для того, щоб забезпечити безперебійний рух транспорту і безпечних для пішоходів моментів. Ну, я знаю, що ви моніторили готовність обслуговуючих підприємств до зими. Давайте будемо розділяти ЖЕКи, так ще в народі й досі ми називаємо обслуговуючі приватні підприємства ЖЕКами, і ОСББ. Яка ситуація в цих обслуговуючих підприємствах та ОСББ? У нас була проведена спільна виїзна комісія разом з управлінням патрульної поліції, де ми перевірили стан готовності техніки і також заготовку протижилетних засобів. Все було в нормі, забезпечено. Ну, на той момент ще було не довезена якась кількість піску там чи солі. Зараз на даний час необхідна кількість уже все є, знаходиться на ділянках на підпорядкованих підприємствах. Що стосується ЖЕКів, то так само у них ми здійснили перевірку. Техніка, яка запланована була рішенням виконавчого комітету, вона все-таки ж в справному стані, готова до виконання робіти. Так само всіх забезпечені піском та іншими засобами протиожеледними на своїх ділянках. До речі, я пригадую, можливо, тиждень тому так була ожеледиця, і тоді, напевно, не встигли, не зорієнтувалися, або ще не було таких мінусових піску, тому що температури, можливо, хтось зорієнтувався вчасно, хтось, можливо, трошечки пропустив, але потім все налагодилося. Ну, найбільше, що ми спостерігаємо, звичайно, у нас є проблеми з ОСББ. Це ми так само збирали от минулого тижня нараду і наголошували на тому, що ОСББ зобов'язані укласти угоду зі спеціалізованими організаціями, які є прописані в даному рішенні, якому я сказала. Це або з нашими ЖЕКами, вони можуть заключити угоду на допомогу при виникненні якоїсь небезпечної ситуації, або в нас є додаткових 5 підприємств, які мають більш потужну техніку, і в разі необхідності вони так само можуть надавати їм. Ну, на момент перевірки, на жаль, минулого тижня ще жодне ОСББ не уклало угоди на виконання цих робіт. Тому ми наголосили і просили їх пришвидшити цю процедуру і укласти відповідні угоди. У нас в місті є 470 ОСББ, так, це дуже велика кількість будинків. Ми сьогодні поспілкувалися з головою Ради голів ОСББ Сергієм Лупаком. Можливо, ситуація станом на сьогодні змінилася. Давайте подивимося, що він сьогодні нам сказав. Так як по Тернополі і інтернет-ресурсах вже пішла інформація, що ОСББ Тернопільський жоден заключили угоди на прибирання прибудинкових територій, можу сказати, що це частина не відповідає дійсності, адже будь-яке ОСББ може заключити разовий договір, тобто по факту виконання робіт. Станом на минулий тиждень я особисто спілкувався з деякими представниками ОСББ і знаю, що хтось заключив з приватним підприємством «Східний масив», хтось заключив з «Коменергом», а дехто має домовленості з тими організаціями, якими прибирали минулого року місто Тернополь.
Тернопіль, і з ними будуть рази і добра, тобто по факту виконання робіт. Як ви бачите, сьогодні теж вже почалась така зимова погода з снігом, але на даний момент техніку використовувати недоцільно, адже що вона буде прочищати? На даний момент можна взяти шуфлю і пісок і прибрати прибудинкову територію. Щодо посипання шуфлі, пісок, сіль, кожне ОСББ забезпечене. Навіть було ефір з деякими представниками ОСББ, вони показували, чим вони забезпечені своє господарство. Я особисто, як теж керівник ОСББ, можу сказати, що в мене також є і сіль ще з минулого року лишився, і пісок ми цього року привезли. Ми забезпечені повністю і готові до зими. Ще хочу додати, що всі організації, які обслуговують багатоквартирні житлові будинки, також прибудинкову територію, знають, що за неприбрану територію буде адміністративна відповідальність. Штраф на юридичну особу від 850 до 1800 гривень за кожен випадок. Бачимо, власне, що почали підписувати угоди, наскільки я розумію, але в інших випадках є лише усна домовленість. Власне, чи гарантує підписання угоди вже якісне виконання цієї угоди і впевненість в тому, що буде розчищено подвір'я, прибудинкова територія? Тому що може бути усна домовленість і зовсім комфортно спрацювати. Краще, звичайно, укласти угоду і мати впевненість, ніж усна. Якщо, наприклад, заключають угоду з підприємством, яке обслуговує житловий фонд міста, він так само має свою територію. І в першу чергу, буде прибирати свої будинки, навколо своїх будинків. Потім може приділити свою увагу ОСББ. Так що, я думаю, краще заключити угоду двостороння з підписами керівників. Я думаю, тоді буде гарантовано виконана робота. Ну, але процес пішов, ми бачимо, що деякі зрушення є. Добре, що звернули ми увагу. Власне, говоримо далі про відповідальність. Тому що дуже важливо розуміти, я думаю, що снігопади сьогодні цього тижня і, власне, нам не загрожують, але ожеледиться, напевно, таки буде. Де чия відповідальність? Так, якщо сьогодні ввечері я йду з роботи і ожеледиться біля моєї роботи, якщо я йду до громадського транспорту по вулиці, так і, власне, де рухається громадський транспорт, і доходжу до свого будинку. Де чия відповідальність, щоб я розуміла, до кого телефонувати, якщо не посипано, не прибрано, і хто відповідає? Дивіться, територію вулиці і тротуар, є межа червоні лінії. Це ми знаємо, що входить. В кожної вулиці є своя територія. Значить, в межах червоних ліній відповідальність у нас є відділ технічного нагляду, як балансоутримувач відповідної території. Також у нас в правилах благоустрою чітко прописано, наприклад, керівники об'єктів господарювання, це тобто чи торгові об'єкти, чи громадського харчування, чи будь-які заклади, вони мають свою певну територію, в межах якої вони повинні зобов'язані утримувати свою територію в належному стані і приділяти всі засоби, які необхідно для цього. Тобто в межах своїх об'єктів, якщо окремо стоячі, це багато говорити, якщо окремо стоячі територія 15 метрів по периметру, вони зобов'язані утримувати. Тому ми завжди наголошуємо, даємо інформацію, що керівники таких от закладів самі мають вживати заходи, тобто і забезпечити якісь запаси так само протиожеледних засобів для того, щоб своєчасно можна було посипати свою територію, щоб забезпечити якусь безпеку для пішоходів. Ну і там уже конкретний випадок, де що стається. Прибудинкова власність, також відповідальність ОСББ, як ми щойно обговорили, або ЖЕКи. Ну, піску і сипучих матеріалів достатньо в Тернопільській міській раді, аби тернополяни не травмувалися. Знаю, що враховуючи гіркий досвід минулого року, управління житлово-комунального господарства так стимулювало більш ретельніше контролювати діяльність комунальників, і була розроблена спеціальна дорожня карта. Там, де є спеціальна система оповіщення, так, є різні рівні. Чи можете про неї розказати, чи вона дієва і чи зараз вона вже вступає в дію, враховуючи, що за кілька днів зима? Враховуючи минулорічний досвід, ми побачили, що не тільки безпека залежить і від міської ради, так само і від мешканців. Тому ми розробили цю дорожню карту, ми її затвердили, і минулого року ми вже працювали по ній. Дієва вона, так? Так, дієва, звичайно. Ми цього року знову ж наголосили підпорядкованим підприємствам і мешканцям, вона є на сайті в нас міської ради і управління житлово-комунального, щоб додатково знову ознайомитись, поновити ті знання, які є написані, і вимоги в цій карті і виконувати всі роботи згідно неї. Це такий інформаційний матеріал в цій карті є для і працівників міської ради, і для мешканців міста. Хто що повинен робити для того, щоб забезпечити безперебійний рух і безпеку пішоходів. Давайте, якщо
кілька слів для мешканців. Саме головне – це система оповіщення. Зелене, жовте і червоне рівень оповіщення. Це тобто, коли зелений рівень – це очищення території в незначні опади, якщо є, і в денний час, крім години пік. Жовтий рівень оповіщення – це коли так само не інтенсивні опади, але в вечірній і нічний час проводяться роботи. І червоний – це такий самий такий рівень, коли інтенсивні снігопади, так, і небезпечні, так, тоді є оповіщення для всіх мешканців, які могли би, ну, своєчасно підготуватися, так, підготуватися до такої ситуації. Ну, і дуже важливо водіям транспортних засобів знати, де паркуватися, а де так, ні, щоб... Ну, саме це от рівні, ці всі є для того, щоб забрати свої транспортні засоби, чи з прибудинкових територій, чи де паркуються неправильно на тротуарах, чи на дорогах, для того, щоб техніка своєчасно і якісно могла виконати свої роботи. Куди треба скаржитися, коли ми бачимо, що не посипана дорога, так, вулиця? Ми розуміємо, що є відповідальність, так, але чи дієві є ці скарги, чи звертаєте ви увагу, чи хтось несе відповідальність, тому що, власне, так можуть бути травми, це достатня небезпека. Ну, в першу чергу, це в нас інформаційний наш підрозділ в міській раді, це служба 1580, туди в першу чергу надходять скарги мешканців, тоді вони зразу ж оповіщають відповідні структурні підрозділи, розділи, які зразу ж миттєво можуть реагувати і вживати заходи необхідні. В управління житлово-комунального так само багато дзвінків ми приймаємо і зразу так само направляємо ці скарги для виправлення своєчасно. Ну, ми сподіваємося, що всі служби будуть відповідальними до зимового періоду і, власне, не повториться ситуація минулого року. Ми, ну, і сподіваємося, що погода також буде поблажливішою. Ну, а далі подивимося, яка ситуація на дорогах області, власне, хто відповідальний за безпеку проїзду взимку. Що стосується підготовки до зими, зокрема по державних дорогах, це в основному магістральні автомобільні дороги, дороги національного значення, регіональні автомобільні дороги та територіального значення. Значить, організації, які працюють на підряді служби автомобільних доріг, тобто на зимовому утриманні, я вважаю, що готові станом на сьогодні на 100%. Станом на сьогодні заготовлено більше 9 тисяч тонн солі, більше 40 тисяч тонн піску, сипучих матеріалів. Є створено страховий запас пального на випадок стихії, що в приватних структурах, що в державних структурах. Зокрема, автомобільні дороги державного значення, а це майже 1500 кілометрів, будуть обслуговувати три підрядні організації. Це, перш за все, Тернопільський облавтодор, товариство «Технобуцентр» і товариство «Авакспроф». Левову частку доріг буде обслуговувати облавтодор, і решту доріг поділені в залежності від того, хто, ну, від територіального розміщення баз, від наявності структурних одиниць. Загалом зараз в області готово до зимового періоду близько 250 одиниць техніки, це для державних доріг. До 1 січня служба автомобільних доріг залишається замовником на дорогах місцевого значення. Їх обслуговуватиме і обслуговує зараз Тернопільський облавтодор через свої філії райавтодори. З 1 січня 2018 року балансоутримувачем доріг місцевого значення буде вже Тернопільська обласна державна адміністрація. Якщо буде прийнято рішення облдержадміністрації про те, що замовником має виступити служба автомобільних доріг, ми готові, ну, цю будемо нішу взяти на себе. Я думаю, що ми не підведемо. Станом на сьогодні жодного документа немає про надання таких повноважень, але йдуть розмови. Я думаю, що все за все воно так і буде. Ну,
ось бачимо, що вже з 1 січня 2018 року відповідальність за стан доріг в області буде нести Тернопільська обласна державна адміністрація, а поки що будемо стежити, як справляється служба автомобільних доріг. Це була програма «Тема дня». Я бажаю вам теплого і затишного вечора. Зустрінемося завтра.